Тарас Слободян навчався у тоді ще 12-й школі Тернополя. Зараз це школа колегіум патріарха Йосифа Сліпого. Його, відмінника, що закінчив школу із золотою медаллю, тут пригадують як толерантну, інтелігентну, розумну, виважену особистість із власною життєвою позицією. Я його дуже добре пам'ятаю. Я після школи дуже часто з ним зустрічалася. Він завжди пам'ятав вчителів своїх і... Навіть дуже часто я зустрічалася, він ще був моїм сусідом. І пам'ятаю я сьогодні, як дивлюся на нього, його посмішку пам'ятаю, його слова завжди такі розумні, такі виважені, такі дорослі. Навіть коли він ще був дуже-дуже молодим, він завжди мислив по-дорослому. Це була світла і радісна дитина. Був прекрасний учень, товариш. Бачити його, то була велика приємність, тому що від нього йшло якесь таке сяйво. Він завжди був усміхнений, добродушний. Тарас Слободян поїхав на Майдан у Київ одним із перших, розказують його вчителі. Там зник. Згодом виявилось, що його викрали та закатували. Його тіло знайшли на околиці міста Суми. Меморіальну дошку на школі, де чоловік навчався, встановили на згадку про героя-випускника за сприяння спілки військових священників України. Її відкрили у рамках національно-патріотичного проекту «Потяг єднання України – Труханівська Січ». Гарна, чуйна людина. Всі гарні люди Бог забирає раніше до себе, тому що там формується небесний світ, який має захищати і допомагає нам з того світу. У школі-колегіумі патріарха Йосифа Сліпого також навчались Павло Бас та Павло Римар, які загинули у зоні АТО. Усім трьом героям тут обіцяють відкрити меморіальний комплекс.